даний момент ми розповімо про ще одну рослину, з якою пов'язано багатство України. Раніше вважали, що найбільше багатство України – це люди і чорнозем. Люди вже десь там у Польщі і далі, чорнозем ще остається. І на терені України приблизно 10% світових запасів чорноземів. Ну, вже з 1 липня почали продавати і чорнозем. Але чорнозем завдякує своєму утворенню такій рослині, яку в іншу пору року і побачити, може, навіть не звернеш увагу. Рослина називається ковила. У природній флорі України є 22 види ковили, і всі вони занесені до Червоної книги, тобто підлягають збереженню. В наших теренах на Золочівщина, Бродівщина зростає лише, чи збірніше, збереглися зростання лише однієї види ковили, ковили пірчастої. І це буде 4 зростання. 2 зростання на території, які передаються національному парку, 2 зростання, які поза територіями природно-заповідного фонду. Найкраще цю рослину помітно, коли вона квітує, закінчення квітування і плодоношення. Зараз насіння вже висипалося. Ну, так можна побачити, що кущ такого вигляду приблизно має. В тих місцях і в тому кліматі, де була недостатня кількість опадів, вологи, оцей відпад, його відмирає на зиму, не повністю розкладається, і так воно нарощує товщу ґрунту. Приблизно 1 см за 100 років може утворитися родючого ґрунту. Особливість його, цієї ковили, в тому, що вона дає ось таке насіння, і коли його вже воно висипалося, коли його багато, воно хвилюється, ніби як ковилове море. І також можна побачити, що тут є устюк і є сама насінина, яка має зазубрини, вони досить тут гострі. Коли вона попадає на поверхню ґрунту, і вона крутиться. Ну, ми це зробимо так. Вночі випадає роса або дощ. Ми це його і дивимось, що відбувається при цьому із насіниною. Природа так продумала і починає остю крутитися і вкручувати насінину у ґрунт, щоб заглибити її в кам'янистий там чи сухий субстрат, чорнозем, степу. Ну, у нас на піску іншого ми показати не можемо. Чітко видно, що є рух навколо своєї осі внаслідок зміни вологості остюка. І так може відбуватися кожен день, кожен ніч, впав дощ або впала роса, і остюк закручує насінину, заглиблює ґрунт на потрібну глибину. Природа давно все продумала і набагато вона мудріша за нас. І не треба нам кірзових чоботах у природу лізти. Ну, це залишок зростання. Колись були степові схили, пішло, зробили, виконали заліснення. Заліснення зробили невдале, посадили там сосну, сосна пропала. Тепер немає худоби, нікому це не потрібно, засівається гліт, і так наші ділянки пропадають.